Леся Українка, як дитиною бувала, як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч серці біль доходила, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою гордою, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра зловна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.